Нестерпний сморід і брудна вода. В таких реаліях щодня живуть мешканці кварталів поблизу Пластової. Людям руками дошкуляють викиди з місцевих очисних споруд, а львівська мерія запланувала тут ще й будівництво сміттєпереробного заводу. Мешканці проти, і їх таки почули в суді. Деталі справи в сюжеті Олени Кордоби. Рішення суду не авторитет. Попри те, що місцеві мешканці апеляцію виграли, на Пластовій підготовку майданчику до будівництва заводу не зупинили. Через кілька днів після судового засідання роботи тут тривають. Техніка з раннього ранку розрівнює землю, звозить матеріали та вивозить відходи. На в'їзді чергують охоронці. Саме вони не на камеру підтвердили, що майданчик готують під будівництво заводу. Буквально за кількасот метрів звідси очисні споруди та компостувальна станція, які роками дошкуляють смородом місцевим мешканцям. Тутешня річка більше схожа на звичайне болото. У неї, ймовірно, зливають відходи. Пройшли стільки років, навіть Союз Совєтський був такий багатий, страшне. Ні в одному обласному місті нема заводу. Що нам місяць нам носити то сміття? Я тут живу вже 54 роки, так, як з армії прийшов. Полтва була відкрита, а з водокольця та. І люди жили. Ну, до сих пор зараз полтву перекрили. Смердить, дійсно смердить. Заважають, ну сморить ужасно. Ну, я знаю, як це, а що вечором особливо, коли так, то страшенно смердить. Нам дуже чути. Вікна відкриті, все повідкривано, дуже чути. Ну, не хотілося б, бо діти маленькі все-таки. А в нас та. Що тут, воно все літає, та мало нам коронавірусу, що то буде літати. Нам той дух чути, слухайте, а як же ж, може подалі трохи. Комісія міської ради та фахівці хімічної лабораторії кілька разів на рік роблять забір повітря в цьому районі на аналіз. І щоразу шкідливих речовин не виявляють. Та мешканці запевняють, сморід відчувають постійно, влітку не можуть навіть вікна відчинити. Орієнтовно десь саме неприємні запахи, це відбувається десь з 4 до 9 години там бувають. Ось. І це такий запах, як аміак, процес гниття, ці от неприємні речі, і плюс гарь. Мерія ж ні ймовірної екологічної катастрофи на околицях Пластової, ні порушень документації про містобудівні умови та обмеження не вбачає. Оспорювати цей документ, на мою думку, немає жодних підстав, крім того, що відбулися всі необхідні передумови для прийняття виконавчим комітетом таких містобудівних умов і обмежень. Нагадаю, сміттєпереробний завод у Львові запланували будувати на Пластовій поблизу компостувальної станції. Мешканці околиць закликають мера розглянути альтернативні землі під завод, бо не вірять обіцянкам, що промисловий об'єкт буде екологічно чистим. Олена Кордоба, Андрій Борисов, Час новин, 5 канал, Львів.